За 2022 рік в Україні у понад 19 тисяч громадян вперше діагностували туберкульоз. Такий показник зареєстрованих випадків на 3% вище, ніж у 2021 році. Проте справжню картину поширення хвороби побачити важко, адже через військову агресію кількість медичних оглядів знизилась, а подекуди вони є неможливими. Як вдається протистояти туберкульозу під час війни, дивіться в нашому матеріалі. Головний державний санітарний лікар Ігор Кузін зазначає, що наразі внутрішнє переміщення громадян та неможливість проведення діагностики в областях, де тривають воєнні дії, є основними причинами, через які реальну статистику захворюваності на туберкульоз окреслити важко. Всі ці випадки або всі ці недіагностовані випадки ми будемо реєструвати через деякий час. І незважаючи на те, що зараз ситуація, ми не спостерігаємо якогось суттєвого зростання кількості нових випадків, але ми дійсно розуміємо, що за рахунок ось цього прихованого компоненту ми будемо мати зростання в післявоєнні часи. Ще однією причиною зростання хворих на туберкульоз є низький рівень імунізації в нашій країні, кажуть медики. При цьому вакцина в нас є в достатній кількості. За підсумками минулого року вакцинація, яка точно також доступна зараз для усіх, вона, на жаль, не виходить до рекомендованих показників, які встановлені всесвітньо організації охорони здоров'я. ВОЗ рекомендує щонайменше 95%, 77% охоплення вакцинацією проти БЦЖ. І це незважаючи на те, що вакцина є, вона доступна, її треба використовувати, і вона є рекомендованою зараз на території України. Яна Терлеєва, завідувачка відділу управління та протидії туберкульозу Центру громадського здоров'я, зазначає, що ковід також вплинув на діагностику захворюваності. Якщо порівнювати буквально з даними 20-го року, 21-го року, то ковід настільки сильно вплинув на виявлення туберкульозу, що ми в ці пандемічні роки не довиявляли 30% хворих на туберкульоз. Ситуація дійсно є досить напруженою, досить важкою, але тим не менше є певні і успіхи. Якщо говорити, як змінюються зараз тенденції по туберкульозу, то за даними 2022 року у нас зросла кількість захворюваності на туберкульоз на 2,5%. Експерти стверджують, що негативний вплив війни на поширення захворюваності на туберкульоз ще проявиться через декілька років. Однак епідемії в Україні немає, бо, незважаючи на воєнний стан, медики застосовують інноваційні методи діагностики. Сьогодні є одне з дійсно вагомих досягнень. Це новий стандарт надання медичної допомоги при туберкульозі, наказ 106. Що в ньому основне нового і що вплине на те, що ми дуже віримо, дуже очікуємо, що утримаємо ситуацію з туберкульозом під контролем. Перше, це те, що сьогодні ми відмовляємося від мікроскопії мокротиння як недостатньо ефективного методу і переходимо повністю на діагностику туберкульозу з допомогою сучасних молекулярно-генетичних систем. Чи доступні вони в Україні? Їх більше ніж 320. За словами Яни Терлеєвої, також наразі покращилася процедура діагностики й для дітей. Нового це те, що зараз ми можемо діагностувати у дітей туберкульоз з допомогою дослідження калу на системах GeneXpert. Це неінвазивний метод, швидкий, безболісний. Важливо пам'ятати головне, якщо занедужали, тривалий кашель, температура, нічний піт, схуднення без причини, втома, не зволікайте з візитом до лікаря. Лікування туберкульозу в Україні безкоштовне. Ірина Прокопишин, новини «Правда тут».